Слава Україні! В етері новини. Є нові деталі щодо сьогоднішнього масованого обстрілу по Україні. Рашистами, звичайно, а сьогодні російські війська обстріляли Київщину, Дніпропетровщину, Харків та Чугуївщину, Харківщині, Чернігівщину обстріляв та Миколаїв. Внаслідок ранкового обстрілу Київщини травмувалося 15 людей, повідомив керівник поліції області Нєбетов. Ворог наніс ракетний удар крилатими ракетами «Калібр» з акваторії Чорного моря по військовій частині в населеному пункті Лютіж Київської області. На даний час є інформація, що одна будівля зруйнована і дві будівлі пошкоджено. Крім того, одна крилата ракета була збита у повітрі над Бучанським кар'єром. Про це повідомив на брифінгу заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Олексій Громов. Він уточнив, що противник завдав ракетного удару з акваторії Чорного моря з району миса Фіоленд. Також, за його словами, в Чернігівській області постраждав населений пункт Гончарівське. По ньому був завданий удар реактивними системами залпового вогню. На даний час встановлено, що пуски було здійснено з Білорусі, з району Зябровка Гомельської області. Є втрати у нашому особовому складі, втрати уточнюються, наголошують в Генштабі. Ну а далі ще деталі розповість щодо обстрілів Київської області очільник обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Далі пряма мова. Шановні мешканці Київщини, сьогодні у День державності ворог випустив по Україні більше 20 ракет. В Київській області відбулося 5 прильотів. Такі зухвалі дії росіян вкотре доводять, що вони засягають не тільки на наші землі, а й на нашу незалежність та автентичність. Але українці були, є і будуть. Державність починається з багатовікової історії. Це і сформувало нас як націю. Вітаю всіх українців, зокрема і жителів пристоличного регіону, з Днем Української Державності. В умовах повномасштабної війни закликаю усіх мешканців області не забувати про власну безпеку та не нехтувати сигналами тривоги. Вистоїмо та переможемо. Слава Україні! Героям слава! Ще в Генштабі повідомили, що за 2 останніх тижні українські військові звільнили 3 села на Херсонщині. А британська розвідка пише таке в своєму щоденному звіті. Контрнаступ України на Херсонщині стає все більш чутливим для московитів. Контрнаступ України на Херсонщині набирає обертів. Її сили, ймовірно, створили плацдарм на південь від річки Інгулець, яка утворює північний кордон окупованого Росією Херсона. Втрата Херсона серйозно підірвала б спроби Росії намалювати окупацію як успіх, пише прес-служба розвідки Міноборони Великобританії. Олександр Клименко, призначений керівником спеціалізованої антикорупційної прокуратури, нарешті, я так скажу. А про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Ну і, звичайно ж, Клименка потрібно було комусь призначати. І це зробив новий генеральний прокурор Андрій Костін одразу після свого призначення. А про призначення Клименка нового генпрокурора відповідний указ підписав президент Зеленський. Це все відбулось ось сьогодні зранку. До міжнародних подій Польща та Литва агітуватимуть НАТО розпочати переговори про вступ України до Альянсу. З урахуванням проведення у 2023 році у місті Вільнюс саміту НАТО, Республіка Польща та Литовська Республіка підтверджують готовність активізувати у рамках Альянсу дискусію щодо запрошення України розпочати переговори про вступ до НАТО. Йдеться в заяві очільників МЗС Литви, Польщі та України з нагоди другої річниці заснування Люблінського трикутника. Президент Литви ж Гітанас Наусєда прибув із візитом до Києва. В Твіттері він написав, що приїхав до Києва у цей особливий день, коли Україна вперше відзначає День державності. Звернусь до українського народу у Верховній Раді. Також в нього буде зустріч з президентом Зеленським. І литовський президент Наусєда має вручити президенту Зеленському найвищу державну нагороду Литви – це орден Вітовта Великого. Сенат США ухвалив резолюцію, в якій закликав Держдеп оголосити Росію спонсором тероризму.
Збройні сили Російської Федерації скоїли численні сумарні страти безневинних мирних жителів і спробували приховати свої злочини масовими похованнями по всій Україні, йдеться в законопроєкті Сенату. Резолюція має не обов'язковий характер, але, як пише видання New York Times, факт її підтримки чинить ще більший тиск з боку Конгресу на адміністрацію президента Байдена. Обидві партії Конгресу США підтримують передачу Україні ракет великої дальності, йдеться про ATACMS. Про це повідомила членкиня Комітету Палати представників США у справах Збройних сил Еліса Солодкін. Ось ці ракети, і вони можуть вражати цілі на дистанції до 300 кілометрів. Зараз ми маємо найдалекобійнішу зброю, це наші точки У, які валять на 120 кілометрів. Ще у нас є Хаймарси, які б'ють по цілям до 80 кілометрів, і ATACMS значно посилили б наші війська, які б могли вражати ще далі московицькі склади і командні пункти. Компанія Байрак повідомила, що безпілотник, на який кошти збирали поляки, цей безпілотник Байрактар передадуть в чергове Україні безкоштовно. Поляки назбирали понад 22 мільйона злотих, і ці кошти підуть на гуманітарну допомогу українцям. Хочу ще раз нагадати, що литовці теж збирали на Байрактар для України. Кошти зібрали, і компанія турецька сказала, що цей безпілотник також буде безкоштовним для України. І на ті кошти, які литовці збирали, купили тоді боєприпаси до цього ж Байрактара. Наразі це всі новини. Більше читайте в телеграм-каналі umn.ua, є ще у нас фейсбук-сторінка UMN, є у нас YouTube-канал Ukrainian Media Network. Закликаю на це все підписуватись, аби ви знали більше найцікавішого і найгарячішого, що відбувається в Україні та за її межами. Дякую за увагу. З вами був Назар Задирій. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам!